почему-то надо плачет, чему ворохе на нашей земле. Что ты сказал иначе, что за меня не почулось, что за расстроилась, взлетает башмаке, что брат на брата саблю точит. Для того, чтобы сберет таком пакет. А я не хотел бы бути свідком каверзних моментів, як козаки здаються і не б'ються взагалі. І дочиня заплачуть, коли нас тут їсть ташить, і не дотрашить, і не розмашить у війні. Кажи те, що кажеться, роби те, що робиться, і це тобі подобається на небі землі. Роби те, що робиться, кажи те, що кажеться, і не поспіш.